Служба безпеки України викрила схему розкрадання державних коштів у ході реконструкції дитячої спортивної школи Олімпійського резерву на Черкащині. За висновками експертизи, зловмисники фактично змарнували проєкт, оскільки після реконструкції будівля стала небезпечною для експлуатації. За даними слідства, ініціатором протиправної діяльності був керівник однієї з місцевих будівельних компаній. Очолюване ним підприємство у 2017 році виграло тендер на проведення робіт із реконструкції дитячої спортивної школи Олімпійського резерву. Один із департаментів Черкаської ОДА уклав договір з переможцем на загальну суму понад 56 мільйонів гривень. Відповідно до угоди, об'єкт мав бути введений в експлуатацію у 2019 році. Задокументовано, що під час реконструкції спортивної школи підрядник не дотримувався встановлених законодавством та проектом будівельних і технічних стандартів. Натомість вносив у звітну документацію недостовірні відомості про вартість і якість матеріалів та обсяги виконаних робіт. Таким чином йому вдалося привласнити майже 2 мільйони гривень. За висновками експертизи, через недотримання підрядником вимог та належних стандартів, споруда є небезпечною для експлуатації і потребує демонтажу або мільйонних інвестицій для її відновлення. Наразі керівнику будівельної компанії повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 прим. 1, тобто за зловживання повноваженнями службової особи юридичної особи приватного права незалежно від організаційно-правової форми. За матеріалами СБУ тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин протиправної діяльності та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до оборудки. Викриття протиправної схеми проводили співробітники управління СБУ Черкаської області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.